This has been a major week for Ukraine as it made extraordinary, unexpected strides, pushing back against the Russian invaders. Just yesterday, Ukrainian forces entered the city of Izium in the country's east, causing Russian forces to flee. Ukraine's troops are also fighting a counteroffensive in the southern region of Kherson. The Ukrainian defense minister said on Saturday that his country's allies were amazed by the successes of his troops. Zelensky said in his nightly address that Ukraine had retaken some 700 square miles of territory this month. Moscow claims its military is simply regrouping. Well, I was in Kyiv this week and had an exclusive interview on Friday with President Zelensky about the counteroffensive, his Russian enemy, and much more. We met for the interview not in a dark bunker, but at the Mariinsky Palace, the ceremonial residence of Ukrainian presidents. It was President Zelensky's first interview there since the war began. President Zelensky, a pleasure to see you again. Thanks so much. Same about me. Great to meet you. The last time we did an interview in person was 1 year ago in Kyiv, and I remember the most important issue for our safety was we had to stay 6 feet apart because of COVID. Now it's a different world. For you, what has, if you were to summarize what this year has been for you, how would you describe it? Ви так згадали, рік пройшов, дійсно відчуття, що це інша сторінка іншої історії. І дійсно, тоді найголовніший виклик у світі був ковід. А зараз ковід продовжується у світі, в деяких державах гучніше, менше, але війна, повномасштабна війна Росії проти України змила повністю такою хвилею всіх цих подій, змила навіть згадування про ковід, яке було в нашій державі. Змінилось абсолютно все, змінились пріоритети в державі. Як для мене, впевнений, для кожного громадянина, підкреслились речі, які були десь якось туманні, і вони стали головними. Цінності і ціни стали двома такими полюсами. І я вважаю, що і весь світ між цінностями і цінами сьогодні, і Україна між цінностями і цінами, тільки Україна точно обрала цінності і тому і воює. Mr. President, let me ask you about the battle right now. It does appear that Ukraine is moving forward in Kherson, in other parts of the east. Is this the beginning of a campaign to roll back the Russian invasion of February 24th? Ви знаєте, що наша ціль – деокупувати наші території. Головна ціль в деокупації в тому, що не можна дати Росії продовжувати ту саму окупацію повільно, яку вона почала в 2014 році. Тобто вони пройшли, трішки захопили, потім йде пауза, замороження конфлікту, є якісь домовленості, потім проходить час, вона набирається ще сил, ви знаєте, ще сил набирається, і потім просувається вперед. Або ставить якісь умови, насамперед ставить якісь умови ультимативні, ти повинен їх виконати, або вони підуть вперед. Вся стратегія. Повільний такий, дуже повільний, повільна вечеря, я би так це назвав, вечеря, потрішки з'їдати тебе. Такі, знаєте, такий русський канібалізм, я б його так назвав. І тому я не хочу в це грати. Мені не подобається це, я розумію, чим все це закінчиться. Я не можу вам зараз сказати всі деталі тих чи інших наших операційних дій на полі битви. Але загалом ви розумієте, про що я говорю. Ми не будемо стояти на місці. Ми будемо потрішки постійно, постійно йти. Ми по-іншому більше говорити з ними не будемо. Як тільки ми залишимось і будемо стояти, я знаю, деякі держави будуть штовхати нас до Мінського процесу.
Я хочу, щоб світ розумів різні речі. Дипломатичне вирішення. І Мінськ 2, 3, 5, 10 – це різні речі. Мінськ – це пустий папірець для того, щоб дати відпочити Росії перед наступним вторгненням. Do you think this war can end with Vladimir Putin still running Russia? Ну, напевно, це залежить тільки від нього. По даному факту воно так може бути. Він ще буде керувати, а війна закінчиться. Так, я думаю, що в принципі, я вважаю, для нього це єдиний шанс вийти з цієї ситуації. По-іншому він не вийде з цієї ситуації. Або все закінчиться вже після нього. І питання тоді буде до всього світу, коли наступить після нього. Ось так. Would you negotiate with him at some point? На сьогодні ні. Я не бачу ніякого бажання з їх сторони бути конструктивними. Ультимативно мені все одно, це він або хтось інший. А якщо це ультиматум питання принципу, то я б точно не говорив. Якщо це може бути договір після того, як вони відійдуть з нашої території, після цього, да, після цього для того, щоб все одно Росія має з нами кордони, і все одно це сусідня держава. І там велика кількість людей. І навіть тоді, коли ми деокупуємо нашу державу тим чи іншим шляхом, все одно нам прийдеться жити. The country that has provided the largest support to Ukraine by far is the United States. Так і є. Tens and tens of billions of dollars. There's a midterm election coming. In every vote so far, I think I'm right, the Republicans supporting Ukraine have declined. If the Republicans take the House of Representatives, which is the power of the purse, that's where the money comes from, do you worry that this American aid will slow down or stop? And what would be your message to the House Republicans? Ну, по-перше, я би хотів би зазначити, що я вдячний президенту Байдену, адміністрації президента. Вони і Конгресу Сполучених Штатів. Двопалатні, двопартійні підтримці. Тому що в цілому ви абсолютно праві. Вони лідери щодо обсягів підтримки України. Без них нам повернути свою землю не вдасться. Я це абсолютно розумію, тому дуже відкрит в цьому. І я розумію їх лідерську позицію в цьому. Я знаю і чую ті меседжі, про які ви говорите, що представники Республіканської партії так може статися, що вони будуть менше підтримувати Україну. Я хочу вірити, що все ж таки двопартійна підтримка залишиться. Для нас це дуже важливо. Ви знаєте, як ми реагуємо, ми воюємо. І нехай мене пробачать ті чи інші політики. Я абсолютно в цьому відкрит. Ми не можемо дати можливості світу послабити підтримку для України, тому що Росія може тоді виграти цю боротьбу. І це буде трагедія, просто трагедія 21-го сторіччя. Для мене дуже важливо. І тому, вже ж, якщо якісь ті чи інші політичні тренди будуть давати сигнали щодо послаблення або щодо підтримки російської сторони в деяких напрямках через бізнесові інтереси, то що ми будемо комунікувати. В такому випадку ми будемо захищати якраз гроші простих людей Сполучених Штатів Америки. Вони повинні знати, що їх гроші витрачаються на підтримку саме боротьби за ці цінності. You know Donald Trump, and you've talked to him a lot. We, in fact, in previous interviews have talked about those famous phone calls. He's always said nice things about Vladimir Putin. He's even after the invasion of Ukraine, I think he said he's a genius. He says things. What do you think he doesn't understand about Putin?
What would you tell Donald Trump to help him understand the Putin you see? Я думаю, що у нього було достатньо часу, щоб зрозуміти, хто такий Путін. Мені здається, він займав таку високу посаду, де не можна не розуміти, хто є твоїм, скажімо так, цінностним опонентом твого народу. Мені здається, ти маєш всі сили і дані розвідки, і для психологічний портрет. Ти повинен розбиратися, хто такий президент Росії, чого він хоче, прагне і як він туди йде. Тому я здивований, що навіть після повномасштабного вторгнення Дональд Трамп сказав про ті речі, про які ви сказали. Мені здається, що він повинен на все це подивитись з точки зору загрози не тільки Україні. Може, для нього ми достатньо далеко знаходимось, але у війни немає ніякої відстані. Він, мені здається, потрібно, щоб він дивився на цю ситуацію, скажімо так, без рожевих окулярів. Я не знаю, може, йому це потрібно було для його внутрішньої політики, для того, щоб показати, що він готовий знайти порозуміння з президентом Росії. To the West, is your message, do not lift the sanctions until the complete deoccupation of Russia? Because, as you know, lots of people by next year in the West will be talking about relaxation of sanctions, if not earlier. Не можна ні знімати санкції, по-хорошому, не можна домовлятися з Росією, не можна вести предметний діалог з Росією, поки вони не відійдуть з нашої території. Все, що після цього, можна говорити про санкційну політику, про зняття тих чи інших санкцій, можна говорити про репарації, можна говорити про відшкодування грошей, можна говорити про дипломатію, про діалог. Все це можна робити на рівні президентів всіх держав, будь-кого, будь-яких інституцій і будь-з ким з російською стороною, якщо вони відійшли з нашої території. Це тоді точка. Точка, з якої починається знов нова історія. We don't know the losses on the Ukrainian military side. Ukrainian government doesn't release them, but it is tens of thousands. Can you go on? Can you fight if this goes on for years? У нас немає виходу. І в цьому не слабкість наша, я вважаю, а сила. У Росії є вихід піти додому. У нас тільки цей дім. Куди нам йти? Нам нема куди йти. І тому питання не скільки це буде, а питання скільки ще треба. But you will keep fighting to the end. Так. Да.